Оборонці збентежені. Оборонців мало. Яни не нападей. Рогатки літерально налічені секунди спиняють шквалю. Лучники йдуть разом з латними рицарями. Полетели стріли по оборонцям. Розстріли з огнепальної зброї. І все ближче. Нападники знаходяться. Наемники! Свобода и виски! Контратаки! Мы стали свидками того! Як обороняючи родную землю 16 белорусская земля зробилася родною 16. Ты мой хороший! Шмат шотландских бойцов воевали на нашей земле и супойные силы взял командиром напад ворожих отряда.